Дивись, у нас, от я спостерігаю зараз, як з'являється нова фортеця. Пам'ятаєш, фортеця Бахмут, фортеця Авдіївка, а зараз фортеця Констаха. Нещодавно була фортеця Покровська, яку Діпстейт давно вже на картах малює, що вона під контролем росіян. До речі, це підтверджують і ті, хто там воюють. Окрім нашої влади, яка чомусь забула про фортецю Покровськ, і мене щось лякає, що вона може незабаром забути і про фортецю Часів. Скажи мені, будь ласка, от я відверто кажу те, що мені деякі наші друзі в Європі кажуть, ми розуміємо, що у вашій владі зараз на вагах на одній боці спроба освоїти ті 90 мільярдів, які ми будемо намагатися контролювати, як будуть освоювати, намагатися контролювати. А з іншого, сконцентрувати всі зусилля, всі ресурси і всі можливості на виправлення ситуації. І ми бачимо, саме про це Британії говорили, що якось на освоєння значно більше зусиль. Тобі не здається, що пріоритети сьогодні нашої влади настільки, збочені, що це говорить тільки про одне. Ми будемо воювати до тої пори, поки нам будуть давати гроші. Але влада нічого не робить, от я відверто кажу, нічого не робить для того, щоб стабілізувати фронт. Якщо треба з Абрамовичем зустрітися, та будь ласочка. Якщо щось гучно пообіцяти, та нема проблем. Якщо написати листа, взагалі, Зеленський, ти бачиш, освоїв нарешті епістолярний жанр. Його спічрайтери пишуть йому чудові листи. Путіну, Євросоюзу, Трампу, кому завгодно. Листи. Він, перетворився на листописця. Але мені б хотілося, щоб він все ж таки згадав, що він ще й верховний головнокомандувач. Що може примусити його згадати це? Якийсь обвал на фронті чи що? Дивіться, навіть якщо буде, не дай Бог, обвал на фронті, вони будуть теж його не помічати, розповідати про звільнення якісь територій на інших напрямках, чим успішно займається той же ж Головком, так? Бо в нас є дійсно десь можливості відвоювати Сіряк, але ми скромно мовчимо про те, де ми втратили території, і де росіяни демонструють просування не у своїх звітах, які часто теж є брехливі, а реально на землі ми це маємо можливість спостерігати від побратимів, які там є, і в тому ж Діпстейті, як ти казав, і багатьох інших ресурсів. Це помітно. Зеленський не може помінятися, бо він людина вау-ефектів. Тобто це людина, яка все своє життя працювала на сцені і думала над сюжетами, які принесуть йому додатковий кеш. Зараз велика війна поміняла велике будівництво, під час якого закладалося фундамент династії, так, котеджного містечка. Воно ж то почало будуватися при великому будівництві. Так. А війна просто збільшила обсяги цього будівництва і фінансування. Тому, на превеликий жаль, це стало бізнесом для багатьох. І, власне, з цього приводу ремствують європейці. Бо якщо ще європейці якось можуть там не помічати чи робити вигляд, що не помічають 4 котеджних будинків, що для мене є дико, тому що люди боролися за Україну, гинули, а ці набивали кишені, будували собі хати. У той самий час, розповідаючи, які вони суперзайняті роботою, дзвінками і формуванням коаліції підтримки навколо України. Виявлялося, вибирали портьєри, цеглу і дахи, і все інше. Але тим не менше, якщо буде аналогічний скандал в оборонці, а він буде неминучий, то це буде жахливим ударом, в першу чергу, для європейців. І це не помітити вони вже не зможуть, і вони будуть змушені пояснити своїм виборцям. І тут, на відміну від нас, де Володимиру Олександровичу вже 7-й рік вдається утримуватися при владі, європейських лідерів такої розкішної можливості немає. Макрон буде звітувати на виборах наступного року. Навіть якщо він каже, що він не йде, для нього вкрай важливо, щоб в нього був послідовник, а не конкурент, який прийде на виборах. В Мерца ситуація теж дуже важка в Німеччині. І може так статися, що ми можемо втратити дуже серйозну підтримку. Я вже навіть не згадую Стармера в Британії. У Стармера взагалі дуже хитка позиція. Хитка, дуже хитка. У нього, скажімо так, лейбористів вони в будь-якому випадку, що наступні 2 роки тримаються при владі,
А в Стармера особисто дуже непросто. Так, І в саму різні партію. люди різні говорять. Тому це все, розумієш, тобто, якби ми показували героїзм не тільки на лінії фронту завдяки доблесті збройних сил, які мають можливість, не мають можливості, але тримаються зубами і руками за кожний шматок української землі, але демонстрували успіхи всередині держави по реформуванню країни, що кожен євро, яке було надане Україні, було мультипліковано за рахунок мудрого керівництва, мудрого уряду, далекоглядного президента. В десятки і сотні євро. Ну, це була би одна історія. А так вони змушені сором'язливо ховати інформацію про династію, про те, скільки нових мільярдерів постало в Україні за час війни і завдяки війні. І не мають можливості жодного разу сказати, що от українці молодці проголосували суперзакони. В них працює ідеально суд, в них працюють чудово правоохоронні органи, в них економіка росте попри всі виклики. Бізнес дякує українській владі за те, що створила найкращі умови в такі важкі часи. Цього ж всього немає, хоча це мало би бути. Ти знаєш, ти правий, але є один маленький нюанс. Якщо просто очікувати, то не просто проблеми нікуди не зникнуть, вони масштабуються. Вони масштабуються, і буде ще гірша ситуація. І, на жаль, сьогодні те, що відбувається в питаннях саме мобілізації, військового забезпечення, ну це окрема історія. До речі, 1 червня всі чекали на презентацію реформи армії з підняттям зарплат від 300 до 460 тисяч гривень тим, хто знаходиться на нулі. 1 червня. Це було ровно тиждень тому. Схоже, 1 червня пройшло, але ніхто не вказав, якого року. Тому чекаємо далі. Так от, візит Романа Абрамовича. Він підняв декілька важливих питань. Ну, по-перше, чому влада веде подібні перемовини, приховуючи їх від суспільства? Коли мені хтось скаже, а так всюди. Це неправда, це брехня. Наприклад, Сполучені Штати ведуть переговори з Іраном, з яким зараз воюють, в Пакистані. Ніхто не знає про що, але інформація є. Нейтральна територія, там зустрічаються. Ізраїль веде переговори із Іраном, і Хезболлою, і з Хамасом в Катарі. І це теж відома інформація, але про що йдуть розмови, ніхто не знає. Але тут чому влада веде і мовчки? Більше того, якщо би Путін не сказав про це, ніхто би не дізнався. А чому Путін це злив? Це теж окреме питання. І найцікавіше, а як в'їхав в Україну Абрамович, якому заборонен в'їзд санкціями, накладеними на нього? І як Арахамія спілкувався з Путіним, якщо це заборонено указом президента? Скажи мені, будь ласка, ти можеш мені це пояснити взагалі і оцю історію? Бо якось воно на голову не налазить. У нас що, тепер указ президента не указ? Чи всі тварини рівні, але деякі рівніші? Давай я почну, якщо можна, короткого коментаря про грошове забезпечення, про яке ти згадав, бо насправді Давай. для військ це болісна тема. Проблема в тому, що попри те, що пообіцяли збільшити в рази для контрактників, у нас в бюджеті зараз не вистачає грошей на існуючий рівень грошового забезпечення. І чомусь це ні уряд, ні так звану монокоаліцію в парламенті, ні верховного командувача сильно не хвилює. Я розумію, що вони сподіваються, що в критичний момент Захід все одно дасть грошей, а якщо ні, ми не повинні думати над серйозними речима і не займатися якоюсь безконечною патетикою і розкиданням обіцянок направо наліво. Тепер по Абрамовичу. Ну, вперше, що я хотів би це привітати НАБУ. Вони спокійно тепер можуть виписувати підозру Умєрову. Він втратив свою роль в переговорному процесі. Знову на переговорні позиції повертається Арахамія. Тому ніщо не заважає НАБУ зараз виконати те, що вони мали виконати ще минулого року. По Абрамовичу. Ну, по-перше, дійсно, ця людина досі під українськими санкціями. Мені теж цікаво, чи це було в нас якась поправочка там на 2 дні зняти ці санкції, чи це якимось іншим шляхом вирішили, просто забули, як в нас часто буває. Ну, давайте там виконувати закон, не виконувати, це ж не важливо, можна забути, що його треба було виконати. От, але давай пам'ятати, хто такий Абрамович. Це не лише касир сім'ї Єльцина, це касир і Путіна.
Тобто це не просто якийсь представник бізнесу, як він себе намагає подати, часто на Заході, що ледь не жертва путінського режиму. Ні, це повноцінний гравець за столом, це фігура великого масштабу. І виявляється, в нас є хороші росіяни для Банкової. Ну окей. Більше того, наскільки мені відомо, там були дуже складні і дуже цікаві переговори. Розглядали об'єкти, по яких не треба наносити взаємних ударів. Вибач, будь ласка, це запропонував Абрамович, чи це Абрамовичу запропонували? Ну, те, що я знаю, що Абрамович прибув своїм списком, і українська сторона викатала свій список. А і це у нас знаєш, війна, чи що? Я вибачаю. Якщо з точки зору Росії, там були логічні об'єкти, які в першу чергу стосувалися енергетичної галузі. Не всі об'єкти, звичайно, тих олігархів, які наближені до Путіна. То з нашого боку я чекав, що прозвучить там критична інфраструктура чи якісь суперважливі соціальні речі. Ну, це розумно. Обговорювалися якісь об'єкти дуже цікавого бізнесу, та, як кажуть, пов'язано з виробництвом сигарет, що по них не можна в ніякому разі здавати ударів. Почекай. Тож ми не б'ємо по їх енергоструктурі або нафтовому бізнесу, а вони не б'ють по виробництву сигарет? Ну, ти бачиш, я сподіваюся, можливо, що під цим сигаретним бізнесом закамуфльовано виробництво фламінго. 100%. І це 100%. І це така кодова назва, що кожен там блок сигарет – це одне фламінго. Але я боюся, що насправді правда може бути теж дуже неприємна. І якщо це вилізло, а воно вже вилізло, бо про це знає доволі широке коло людей на Заході в тому числі, то маленький бізнес чергових ларьочників може вернутися величезними втратами для країни. І це, знову ж таки, вказує на пріоритети влади, чим вона насправді займається. Вибач, будь ласка, що перебиваю ще раз, але згадуючи Леоніда Даниловича Кучму, це вже все було. Все було. Стамбул. Всі були впевнені, що все, що підпишуть там в Стамбулі, ніхто не викине, не покаже. А потім стамбульські домовленості оприлюднили Кремль. Ну, звісно, Офіс президента, як завжди, казав, ні, це неправда, а потім вони почали ще видавати всі. Аман. Всі казали, ніхто нічого не дізнається. Все про все. Кремль постійно зливає. Вони що, шизануті постійно вірити Путіну, що той нічого не скаже? Як таке могло бути? Дивися, я думаю, що тут шизи – це для нас шиза, тому що ми переймаємося країною. Хлопців була абсолютно інша логіка дій, і в них все нормально. В Омані було домовлено, що Єрмак заходить на позицію головного смотрящого від Кремля. Чи головного резидента, як там завгодно можна це називати. Далі хлопці зривають всі оборонні програми. Закривають всі діючі проекти, які могли найменшим чином зашкоджувати Російській Федерації. Забирають війська з кордонів. Під виглядом шатлів на Крим забезпечують нормальний прохід російської армії з усіх сторін, не даючи можливості військовим розгорнутися. Добре, що у нас там був Залужний і Наєв, які в останні там секунди, дні, години вживали хоча б якихось заходів, розуміючи, що якщо вторгнення буде на тиждень пізніше, то вони всі полетять з посади і підуть в тюрму. Бо у вказівки Верховного командувача не було. Вони робили це все на свій страх і ризик. Далі росіяни прориваються на усіх напрямках, беруть напівоточення Київ. Далі відбувається Стамбул. Далі в Стамбулі Арахамія і товариші мають підписувати фактичну капітуляцію України. Коли їм б'є по руках Борис Джонсон і каже, що ви не маєте права це робити, це ваша держава, за яку ви повинні боротися. В той час, коли люди гинуть вже десятками, сотнями тисячами, захищаючи країною з Калашниковими, з коктейлями Молотова, що було під рукою. От і все. Тобто в їхній логіці все нормально, Борислав. Це з твоєю логікою проблеми, з моєю логікою проблеми. В них все чітко за планом. Дивись, одне з моїх джерел говорить, до речі, в Британії, що не все так просто. Колишній власник футбольного клубу Челсі, згідно з законом Британії, про що у нас взагалі всі забули вже, має перерахувати гроші за проданий клуб Челсі Україні. А тут вони можуть використати бути і на ЗСУ, і як завгодно. І це може бути одною з розмов про те, щоб відтермінували це рішення британського лондонського суду
Як це вже колись було? Ти пам'ятаєш, колись Україна вже намагалася не дати накласти Британії санкції саме на Абрамовича. Саме так. Тут ще Рахамія писав листа. Дивись, я чесно кажу, неможливо все пам'ятати. От я визнаю це. Мені це нагадали британці. Кажуть, так же ж було звернення до Лондонського суду, і тоді Рахамія повідомив, що Абрамович врятував 400 тисяч життів українців. 400 тисяч. Я вибачаюсь, це, мабуть, більше, ніж всі праведники світу врятували там євреїв під час Другої світової. Тому щось тут в мене не склеюється. Але далі було, що Україна, а саме Зеленський, звертався про ненакладання санкцій на Абрамовича, мов він як посередник. Чи може бути і зараз знову, що Абрамович, використовуючи цю можливість, намагається не віддати гроші Україні? А чи погодиться влада України на це? Дивися, він безумовно не хоче віддавати ці кошти. І він використовує будь-які можливості по затягненню цієї передачі. Плюс він використовує, скажімо, підхід, що давайте не Збройні сили, а там гуманітарна допомога, ще якась така, але потім. І в цій ситуації, коли він знову повернувся на позицію ключового переговорника, і ти ж бачиш, що місія Вітков і Кушнер, вона загальмована. І фактично зараз, чому, власне, Захід так і турбується, що раптом ключовими переговорниками настають, власне, Абрамович і Арахамія, які діють, керуючись в першу чергу своїми приватними інтересами, інтересами своїх босів, а потім думають про країни і взагалі не думають про союзників, то ця ситуація стає вибухонебезпечною. Як далеко вони зайдуть в цих переговорах, я думаю, успіху особливого не буде. Бо якщо ми спостерігаємо, чому, власне, появився цей лист публічний Зеленського, тому що Абрамович з подачі Арахамії прибув, щось там понаобіцював, далі ніякого розвитку не було, і пішов цей публічний лист. Причому мені здається, що це лист послав взагалі не банку. Але це так, тільки моя гіпотеза, я поки що сильно в цьому питанні не розбирався. Друзі, а напишіть мені, будь ласка, наскільки от ви вважаєте взагалі коректним і доречним таємні переговори, про які, наприклад, ми тільки що обговорювали, що у всьому світі є таємні переговори, але суспільство інформують про те, що відбувається. Суспільству кажуть, ми будемо говорити. Про що не кажуть? Всі знають, що голова Моссада зустрічається з представниками, наприклад, Хамасу. Бо це треба для того, щоб вирішити питання. Так, вони вороги, але вони зустрічаються на нейтральній території. Але я щось ніколи не чув, щоб керівництво Хамаса запросили в Єрусалим. Я тобі чесно кажу, я навіть не уявляю собі. Або нового там, хто керує зараз в Ірані, запросили би до Вашингтону. Кажуть, давайте поговоримо. Ну, я це не уявляю, відверто. Більше того, я якраз уявляю, якби це сприйняла громадська спільнота, яка ну, і в тій країні, в будь-якій. А в Україні це нормально. Тому, друзі, нормально для влади. Тому, друзі, будь ласка, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, це нормально чи це ненормально? Напишіть, порахуємо кого більше, бо дійсно дивна ситуація. Якось Володимир Олександрович з одного боку каже, ніхто не може говорити. Арахамія говорить. Починають говорити з Абрамовичем про це, тиша. Це нормально чи не нормально? Пишіть в коментарях, ми будемо вдячні, зараз порахуємо кого більше. Дивись, є попередні домовленості, вже з Угорщиною, про це відомо, про нормалізацію відносин. Я за нормалізацію, тим більше, якщо це нарешті дасть можливість розблокувати євроінтеграцію України. Для цього Зеленський зараз фактично погоджується виконати вимоги Мадяра, а Мадяр знімає блок на інтеграцію України. Там є багато питань, тому що дійсно, там дещо треба виконати згідно Європейської хартії мов, ще щось. Але там відкривається фактично скринька Пандори. Бо чи не викличе це принцип доміно, коли після цього схожі вимоги будуть ставити поляки,
білоруси, болгари. У нас великі діаспори цього та інше. І що за таємні домовленості, тому що мені декілька людей кажуть, що може бути таке, що Зеленський погодить квоту на представництво одного угорця у Верховній Раді. Я взагалі не хочу зрозуміти, а як вони будуть це протягувати? Типу, домовитися тишком-нишком, щоб ніхто нікого не виставляв, а тільки один угорець буде на якомусь окремому окрузі. Ну, а далі що? Далі ми будемо всіх інших теж представляти тільки на тому, що хтось... У нас Україна багатонаціональна країна. І що, кожна нацменшина повинна мати... А чому не мають Кремли, наприклад, представництва? От я хочу зрозуміти. А чому інші не мають? Ти можеш мені пояснити, чи це нормальна ціна за євроінтеграцію? Чи все ж таки ми відкриваємо кришку Пандори? Дивися, те, що точно є, слава Богу, що Петер Мадяр набагато краще ставиться до України, аніж Орбан. Так. Бо я пам'ятаю голоси дуже багатьох, що ви побачите, нічого кращого не станеться, буде ще гірше. Начебто поки що ні. Водночас Мадяр не може своєму суспільству, своїм угорцям, він прем'єр-міністр Угорщини, сказати, що ви знаєте, ми тут зараз взагалі про своїх не дбаємо. От то, що там Орбан робив, я буду робити геть по-іншому, мені не цікаво. Він не може. Тим більше, що угорці хворі тріаноном до сьогоднішнього дня. Так, біль тріанона, вона є питання Великої Угорщини стоїть дуже актуально для цього суспільства, причому воно більше стосується не України, як нам багатьох з ним здається, а Румунії. Там величезний конфлікт між Бухарестом і Будапештом. По питанню, що ми маємо робити, і ще один дуже важливий момент, що мені дуже не подобається, що це потепління у наших стосунках з Угорщиною раптом співпало в часі з черговим етапом погіршення стосунків з Польщею, до врегулювання яких, мені здається, ми знову підходимо не так, як мали би підійти. Але це окремо. Повертаючись до того, що запропонувала Угорщина, я думаю, що в цьому форматі, коли ми взяли на себе зобов'язання, їх поки що не виконали, але угорці йдуть нам назустріч, ми зможемо вийти на якусь компромісну формулу щодо підтримки національних меншин в Україні. Можливо, вона буде не в такому гротескному баченні, яким зараз нас лякають, чи про що ми хотіли би думати, але ми в цьому етапі будемо змушені виконувати європейське законодавство. Бо ми йдемо до Європейського Союзу, і права меншин там поважаються. І ми повинні знайти конструкцію, щоб ця повага і підтримка національних меншин не загрожувала українській державності. Саме тому відійшли від історії культурного анклаву, що пропонувала теж угорці, по виборах, наскільки мені відомо, по представнику угорської меншини, що він має бути точно в парламенті, поки що теж не загострюється питання, бо там суто технічно навіть берегове неможливо нарізати як округ, так. Але, тим не менше, я не розумію, чому в цьому ключі ми не зведемо зворотньої риторики. А от зараз виїхало понад 10 мільйонів українців за кордон. Вони живуть переважно в країнах Європейського Союзу. Який захист передбачений для них, окрім цього візового режиму, сприяння всього іншого, які вони отримали під час початку російського вторгнення великого? А наскільки ми захищаємо права української меншини, яка, на превеликий жаль, багато в чому залишиться за кордоном? Це ж має бути двосторонній рух. Я навіть не буду згадувати, скільки було українців в Угорщині, яких асимілювали, розмили, і фактично вони стали угорцями, забувши про свою українськість. Це теж питання, яке ми повинні порушувати. І не лише з Угорщиною. Бо ми можемо захопитися виконанням всіх законів, щоб бути в Римі римлянами, але втратити свою державу, якщо ми не будемо дбати про своїх ж українців за кордоном. Можливо, нам дуже бракує Олексія Чернишова, нашого великого віце-прем'єр-міністра по поверненню чи ще чогось.